Пераадолець тысячы кіламетраў, каб знайсці магілу роднага дзядзькі. У аграгарадку Азірана Жыткавіцкага района сёння адбылася цырымонія перапахавання астанкаў двух невядомых чырвонаармейцаў, якія загінулі падчас вялікай айчыннай вайны. Максім Савін з падрабязнасцямі. Три брати Кожухови з Казахстана – Кашаубай, Саман і Жапаш – визволяли Білорусь під час Великої Айчинної війни. Домов вернувся тільки один з їх – молодший Кашаубай. Обидва його брати значилися у списах пропавших без вісток. І ось лёс одного з їх став відомий. Жапаш загинув у красовіку 1944 года під час бойов ля вёски Бечы Житковицького району. Його останки знаходяться у братской могилі у агрогородку Азяраны. Відомо, що за некалькі тиднів до смерті – Жапаш Кожухов отримав медаль за отвагу. Об місці поховання родного дядьки Зоя Кожухова довідалася не так давно. Каб наведати могилу родного чоловіка, жанчина переодолила амаль 4 тисячі кілометрів. От Павлодара до Житковичів. Ну, пропав без вісті, пропав до цього було. Як-то, ви знаєте, ну, от останні дві тижні постійно хочеться плакати. Непонятні емоції внутрішні. А мені говорять, мабуть, він чує, що... Приедешь, ты его посетишь, конечно. Вот неповторимые, неповторимые эти эмоции. Трудно воспроизвести все, что видишь. Впечатление, что ты пришел к живому поклониться, поклониться в его лице, в его духе всем тем, кто защитил мир, кто дал нам победу. Раней у братской могиле у агрогородку Азяраны были похованы останки 265 бойцов Червоной армии. Зараз их стало на два более. По инициативе мясцовых уладов раскопки проводили военнослужащие 52-го особного специализованного пошукового батальона. Останки неведомых солдат знайшли на минулым тыдню у вёсцы Бячанская Буда и перенесли у братскую могилу на вечный спокой. Пошуковые работы протягиваются, тому не выключено, что на плитах монумента хутка з'явятся новые. У нас поступила информация по деревне Хвоенск. Там погибли, как бы люди говорят, в войну, в клубе солдаты тоже. Сейчас мы будем вплотную заниматься этим вопросом. Если оно даст материалы подтверждения, опять же будем запрос слать к поисковикам. И будем опять же перезахоранивать. Максим Савин, Андрей Иванов, телерадиокомпания «Гомель» с Житковицкого района.